екс-депутат Володимир Парасюк. Коли я дізнався, що на праймеріз «Слуга народу» вибрали Ірину Верещук, то це в мене викликало сміх. Проти нинішньої депутатки Ірини Верещук. Спокійно відношусь до будь-яких писак і до будь-якої писанини. Що стало причиною їхньої фейсбук-перестрілки? Ви просто не уявляєте, що це за людина. Політичні інтриги чи старі нез'ясовані стосунки? До речі, Ірина Верещук теж брала участь в тих виборах, зайняла 6-те місце. Депутатка Ірина Верещук стала широко відомою за якихось там останніх 2 тижні. А все через те, що її дуже несподівано обрали представляти «Слугу народу» на виборах мера Києва. Спочатку треба вийти в другий тур, а потім перемогти пана Кличка у другому турі. Тоді перед праймеріз ми поїхали до рідного містечка Ірини Верещук Равируської. Вона 5 років керувала цим містечком і, здається, керувала так собі. Чи знаєте ви, чи знайомі з Іриною Верещук? Дуже добре знайомі. Що можете про неї сказати? Скажу так, саме краще скажу, то я промовчу. А чого так? Ну, без коментарів. Ми розпитали про результати роботи Верещук у її екс-колег, місцевих депутатів. В якому стані залишила там місто після своєї каденції? Як сказати? І у її наступника на пості, теперішнього мера Равируської. Присідайте. Микола Зінько спочатку доволі лаконічно охарактеризував її роботу. Ти розумієте, що вона не в найкращому стані. А вже потім додав цікаві деталі. Здобався великий квартал, це 300 ділянок, майже 400, вибачте. І документацію виробляв якби швагро пані Ірини. За суму вищу, ніж ринкова. От в цьому був і скандал, чому людей цілеспрямовано туди надсилали. Можливо, у таких звинуваченнях нинішньої міської влади міститься політичний підтекст. Адже тоді, у далекому 2010-му, Верещук розганяла свою політичну кар'єру під вітрилами партії Сергія Тігіпка. Ну, але вона йшла від такої політичної сили, яка тут не дуже популярна, це від сильної України. Тож ми розпитали у простих жителів Рави, що вони думають про Ірину Верещук. Чуємо сюжет про Ірину Верещук. Пам'ятаєте таку? Але у відповідь лише суцільне розчарування. Навіть не хочу за неї вспоминати. Вона піврави продала. Ні, мене знімати не треба, хлопці. Що можете сказати добре, що зробила? Не пам'ятаємо. Доброго не пам'ятаю, потім можу вам сказати. Щось добре зробила для міста, що скажете? Нічого не зробила. Наостанок, у далекій від Києва Равіруській звучать дружні застереження для киян. Мовляв, дуже добре подумайте. Ой, я би київлянам не радила того. Хай вони отягнуться, що таке робити, щоб вибирати її. Ви що, жартуєте? Ви що? Хвилю народного обурення підхопив екс-депутат Володимир Парасюк. Коли я дізнався, що на праймеріз «Слуга народу» вибрали Ірину Верещук, то це в мене викликало сміх. Це відео він виставив у себе в Фейсбуці. Ви просто не уявляєте, що це за людина. Ми, в свою чергу, розпитали Володимира, звідки такі коментарі. Що Володя знає про Ірину Верещук, кандидатку у мери столиці? Справа в тому, що у 2014 році Верещук балотувалась до парламенту по тому ж округу, що й Парасюк, але програла із шаленим відривом. До речі, Ірина Верещук теж брала участь в тих виборах, зайняла 6-те місце. Після того Парасюк почав отримувати звернення від небайдужих жителів Рави про незаконні дії Верещук як мера. Вона фальсифікувала рішення міської ради для того, щоб виділити землю для своїх приближених людей. Деякі деталі дійсно насторожують. Як воно було? Вони зібралися там в залі, одні були за, другі проти, але їм не вистачало одного голосу. Вона тоді набирає на телефоні якусь людину і каже, що ви за? За. Рішення прийнято. Тобто це не вкладається в голову взагалі. Схожих звернень Володимир Парасюк отримав чимало. Те, що та людина, ну, по своїй суті не є чесна, це є фактом. Бо тому що, ну, я 5 років, поки був народним депутатом, так кожен рік хтось щось приносив, щось розказував. Парирувати такі звинувачення Ірина Верещук також не забарилась і написала цілий пост, також у себе в Фейсбуці. Рагульські байки від Парасюків. Нарешті Парасюк не втримався і нагадав про себе. Щось там каже, яким я була мером в Равіруській.
білоруський та яким я буду мером в Києві? Ми ж спробували поспілкуватися із депутаткою вживу, а не через соцмережу. Доброго дня. Однак на камеру пані Ірина розмовляти не захотіла. Спробувала пояснити земельні махінації по телефону. Міський голова не мала ухвального голосу. Жодного разу я не голосувала за видачу тих чи інших земельних ділянок, бо не мала на це права через закон. А голосує Рада. Рада була до мене в опозиції. Це була Свобода. Тільки Свобода своєю більшістю голосів давала, так би мовити, право людям на отримання земельних ділянок. Кожна земельна ділянка була проголосована саме депутатами від Свободи, бо вони мали більшість. Все, що стосується землі, майна і так далі, це все Рада. Тому навіть немає що пояснити, якщо щиро. На чиєму боці правда, хай вирішують відповідні органи. А ми ж і надалі будемо слідкувати за дуелянтами.